Із 4 військовослужбовцями та тероборонівцями прощалися хмельничани в Свято-Георгіївському храмі. Євгеном Бондаром 2001 року народження, який помер від отриманих ран, а також Олександром Гаврилюком 70-го року, Олегом Кубеєм 2001 року та Олександром Чернецьким 78-го року, які загинули 29 грудня 2023 року в Херсонській області, розповідає боєць із позивним Балу. За його словами, саме він привіз тіла 4 земляків, з яких один – його побратим Олександр Чернецький. Мій боєць з мого підрозділу Балу, з яким ми прожили, прослужили більше 2 років і разом знаходились на Херсонському напрямку. Херсонський напрямок, я їм казав, що ви зі мною приїхали. Так вийшло, що я не думав, що я привезу його іменно так. Але я виконав свою обіцянку, я його привіз додому. Колишній командир загиблих на прізвисько Сват розповідає, Євген Бондар та Олег Кубей були наймолодшими бійцями роти. Вони до мене прийшли 25 лютого 22-го року. Виїхали ми з міста Хмельницьке 11 квітня 22-го року. Хлопців знав дуже добре, проявляли себе тільки з позитивної сторони. За його словами, від квітня 22-го його бійці воювали в Харківській, Донецькій та Херсонській областях. Вони не боялись нічого. Вони йшли на позиції, загинули під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кренки Херсонської області під час форсування річки Дніпро. Господи, душі спочили рабів твоїх. Військовослужбовець із псевдомалюк каже, приїхав попрощатися з побратимами, далі повернеться на фронт. З Кубіком ми були з перших днів. Класний пацан, фанатик своєї справи, завжди допомагав всім, чим тільки міг, завжди йшов вперед, ми за ним йшли, нас підбадьорював. Це от думали, що зустрінемо Новий рік, але не доплив 100 метрів. Жалко, що втратили бійців наших, дуже скорбимо за ними. Мати малюка Олена розповідає, була знайома з усіма 4 його побратимами, які загинули дорогою на позицію, де саме мали міняти її сина. Всі в одній хаті жили, всі за півгодини ще до того позвонили, сказали, що ми вже йдемо за твоїм малючком, чекай дзвінка. Все. Вони взагалі як рідні були, всі спілкувалися завжди, так склалося, що Марта накрила їх. Двох загиблих поховали на Алеї Слави у Хмельницькому, 2 – на кладовищах Калинівки та Святця Хмельницького району. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.